Привіт, друзі. Це новий випуск політики. Інфо». Російська армія отримала нову гранату РДГУ, яка нібито має маскувати від керованих ракет. Джерела російського видання Новости розповіли, що уніфікована димова граната РДГУ здатна забезпечити маскування бійців та техніки від високоточних керованих ракет. Почалася постановка на постачання збройних сил Російської Федерації уніфікованої ручної димової гранати РДГУ. Розповіли у засобах масової інформації РФ. РДГУ, випробування якої завершилися в лютому 2023 року, нібито забезпечує маскування особового складу та техніки від ракет із наведенням в інфрачервоному діапазоні та високоточної зброї з тепловізійними системами прицілювання. У РДГУ реалізований комбінований принцип дії, димоутворюючий склад виробу з одного боку. Створює в повітрі так звану миттєву завісу в момент спрацьовування. З іншого боку, граната має елемент, який кориться, що дозволяє підживлювати завісу тривалий час. Розробники розповідають, що РДГУ дозволить бійцям самим забезпечувати собі димову завісу без залучення спецтехніки та фахівців з радіаційного, хімічного та біологічного захисту. На відміну від попередніх зразків. Ця граната має збільшений час роботи. Маса гранати у зборі 700 грамів, довжина 200 мм, діаметр корпусу 54 міліметри. Корпус виготовлений із композитного матеріалу високої міцності. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.